Сміливці, що захищають українців, жертвуючи своїм часом і безпекою, вартові життя і здоров'я, наші медики. Сьогодні сам на сам змагаються з підступними хворобами. Йдеться не лише про ковід. Найбільш вразлива частина суспільства, яку має зусібіч підтримувати і оберігати держава, наразі натомість виживає. Лікарі КНП Воловецька ЦРЛ вже близько 3 місяців працюють задарма. Можемо дітей забезпечити ні в чому. Ну, чоловік каже, чого заходить на роботу? А діти хочуть, мамо, чому ти нічого не купуєш? А я що маю купити дітей? Що я не маю за що купити дитину? Бо прийшла за квитанція на світло 1200 гривень. За світло лише. Інтернет усі хочемо, бо тепер дистанційні навчання. Світло, телефон і всі останні комунальні. Ну, чим платити? Добиратися мужем мучиме, їсти з собою взяти. Я вже теж мучу. Я вже не знаю, що робити. Дивіться, нас ніхто не запрошував насправді, ми самі приїхали. Так. Я кажу вам відверто, ми зв'язувалися самостійно і питали, чи працівникам виплатили заробітну плату. Так. Казали, що ні. От ми приїхали з'ясувати ймовірні причини, бо ну, розуміємо, що це проблема, якщо багато місяців люди не отримують заробітну плату, ну і нема за що жити. Так. Да, ситуація, на жаль, ситуація така. Всі хочуть лікуватися, всі сюди звертаються. А за що за нас? Ніхто ніч? Заборгованості немає ні в садочках. Ми в школах, вчителі мають постійно. Навіть пусті комунальні сфери мають зарплату бойка. Про що говорити? Ті, що мусор возять, вони мають зарплату кожен місяць. А ми медики не маємо. Про невиплату заробітної плати лікарям Воловецької ЦРЛ ми розповідали менше місяця тому. Тоді ж до КНП приїжджав заступник голови Закарпатської ОДА Олег Коцюба, який дав розпорядження закрити заборгованість усім працівникам до 15.00 19 листопада. Однак цього не сталося. Як кажуть медики, наразі їм виплатили лише 70-80% ЗП за вересень. Лікарі далі працюють задарма, хоча на балансі КНП, як розповідає директор, є понад 1 800 000 гривень і 56 тисяч на спецрахунку. Але ще раз я говорю, розумієте, не можемо ми з тих ковідних коштів, які йдуть на лікування, ковід на придбання і так далі, заплатити заробітну плату. Це йде сугубо лише на доплату тим, хто бере участь у лікуванні. Не можемо ми їх дати. Постанова 331 чітко пише: доплата, доплата, не зарплата, а доплата. Все. Вони мають кожен місяць підписатися, а ми нічне маємо. Ну якщо ви не берете в ту участь, то як я можу, хто може вам дати на рахунок? Всі лікарні, де всі, де і куди йдете, ми теж всі лікарні працюємо. Тож на виплату зарплати іншим медикам грошей, за словами директора КНП, у лікарні немає. Іван Лопіт каже, причина – Воловецька ЦРЛ законтрактувала не усі пакети медпослуг з НСЗУ. Наразі лише 4. Нас законтрактували не за всіма пакетами. Пакет один відхилили, пакет, наприклад, за пологи. Не було, наприклад, наркозно-дихального апарату. Керівництво лікарні звернулося до районної ради. Районна рада виділила кошти, придбали апарат, установили. Все розуміє по пакетах, але хто винуватий в тому, що тих пакетів немає? Ну не ми. За словами директора, аби законтрактувати пологовий пакет медичних послуг, потрібно було стежити за інтернет-майданчиком НСЗУ, аби подати відповідну заяву. Однак, додає пан Іван, постійно моніторити сторінку не мав змоги. До того ж, доступною вона стала лише на кілька годин 23 жовтня, п'ятницю перед виборами. І якби лише, наприклад, ті вилучилися там, ну то грубо береме так десь біля 9 чим-то, іде тисяч за пологи, а ми маємо в середньому десь 270-250, то нам виходило ще 2,5 мільйони, плюс 2,5 мільйони ще якісь ці кошти, ми практично по нулях вийшли до кінця року. От і все. Директор лікарні додав, була проведена недостатня оптимізація кадрів. Мовляв, людей звільнити він не міг, бо як ті будуть без роботи? Однак про те, що працівникам доведеться працювати без зарплати, їх також ніхто не повідомив. Так, да, тоді треба було звільняти людей, але район гірський, важко за кожну копійку, важко кожній сім'ї. В зв'язку з пандемією в заробітки не можна поїхати, кордони закриті. На питання, як тепер виходити з ситуації, відповідає, клопотатиме у обласну, районну і селищну раду про виділення коштів. В Офіс президента з цією проблемою вже звертались. У грудні надіємося, що прийдуть ще кошти НСЗУ за
грудневі кошти, і ми фактично, як кажуть, всі разом скомпонуємо їх і думаємо, ну, не знаю, можливо, якийсь вийде хоча б закрити листопад і частину, може, грудня. От, все більше перспектив я ніяких не бачу, кажу щиро, як є перед людьми. Або не дадуть до 20-го числа, від 20-го числа можуть не дати, або їм не заступиться. Що далі? Я думаю, що ми думаємо, а якщо то не буде? Ми їхні вже роки, і роки така сама тупизна. Тобто, як кажуть медики, така ситуація із заборгованістю у Воловецькій ЦРЛ не вперше. На протязі десь останніх 5-4 років. Значить, ще з 18-го року наш колектив вступив в колективний трудовий спір за посередництва Національної служби посередництва і примирення з адміністрацією нашого закладу. Значить, ми зверталися по поводу заборгованості заробітної плати до всіх гілок влади. Коли була субвенція ще до 1 квітня, у нас весь час так було погано, заборгованість була 2-3 місяці, але в кінці місяця, грудня, нам субвенція виплачувалася заборгованість. Коли ми вже перейшли на фінансування з 1 квітня в НСЗУ, значить НСЗУ нам проплачує ці, вони виконують свої зобов'язання, але нам цих коштів не вистачає. Всього у нас заборгованість 4 мільйони 305 тисяч. Це до грудня, це на сьогоднішній день. Голова профспілкового комітету розповідає, навіть якщо в грудні буде субвенція, цю заборгованість у 4 мільйони 305 тисяч вона не покриє. Варто підкреслити, питання невиплати ЗП стосується не лише медперсоналу, а й працівників харчоблоку, санітарів, водіїв та інших. Пані Ольга додає, єдине можливе рішення – звертатись до Закарпатської обласної ради, щоб виділили кошти з резервного фонду і клопотати до районної влади. Наслідуючи 2021 рік, значить, нам треба збільшувати пакети. Але щоб більше підписувати пакетів із НСЗУ, з Національною службою, значить, там є вимоги. Нам треба закупити апаратуру, нам треба цей штати, щоб були, розумієте? Ми так само ми просимо владу, щоб нам допомогли у вирішенні питання. Роздратовані і обурені працівники Воловецької ЦРЛ на сам кінець кажуть, якщо до 20 грудня їх не розрахують, будуть йти на крайні міри, перекриватимуть трасу. Просимо когось допомогти. Чи місцеву владу, чи районну владу, чи обласну, але хтось. Вийти з тої ситуації до 20-го числа, бо ми вже не можемо далі чекати.